Понтонний міст, що рухнув під час циклону Юлія, зранку 3 березня почали ремонтувати. Співробітники комунального підприємства «Елу Автодоріг» почали відновлювати пішохідний міст через річку Інгул. Працівники підприємства розпочали ремонт опорних частин моста біля берега. В результаті буровії були пошкоджені два кріплення понтону, їх майже відірвало шквальним вітром. Одне з кріплень довелось демонтувати. Його ремонт провели на базі підприємства. Ми відремонтували ліве кріплення, вже поставили його на місце. З правим кріпленням немножко у нас проблеми. Деформувалась плита, по якій мост рухається во время прилива і відлива. Ми зараз займаємося її відновленням. Я думаю, на цій неділі ми її відновимо і вже будемо ставити ту секцію, яка в нас в даному моменті відірвалася. Опори, каже Павло Лаврентьєв, тримались спеціальними шпильками. Однак від часу вони згнили і порвались. Їх також доведеться відновлювати. Саме запорне устройство у нас в нормальному стані, в робочому. Деформувалася тільки ось ця плита, якою ми зараз займаємося відновленням. Після того, як відремонтують та повернуть на місце праву опору, секцію мосту, що відірвало, можна буде встановити на місце, каже головний інженер комунального підприємства «Елу Автодоріг». Там ще проблема у нас з ригелями, які погнули, будемо виготовляти теж ригеля нові, запорне устройство. Вот. І після цього мост, ну, движення по ньому пойде вже. Ми його зараз ведемо, будемо займатися іншою роботою, яка там предстоїть ще нам робити. А движення людей пойде, люди будуть ходити по ньому. Окрім ремонту опор, яких на понтоні не робили щонайменше останні 40 років, за словами Павла Лаврентьєва, секції мосту обладнають додатковими кріпленнями. Треба цепями закріпити понтони, бросити якоря, і щоб мост вже з цієї сторони, з тої, мав якоря на цепях, які будуть тримати понтони. І вже все буде нормально. Найбільших незручностей від непрацюючого мосту зазнають жителі мікрорайону Соляні. Тепер, аби дістатись з центру міста, їм доводиться використовувати громадський транспорт або жити в обхід Інгульським мостом. Да, дійсно, проблема тепер буде для тех, кто живет в Соляные микрорайоне, Северный и так дальше, всех, кто живет по проспекту Героя Сталинграда, потому что, в принципе, мне как водителю машины бывает очень удобно, потому что каждое утро достаточно большие пробки у нас идут со стороны Северного, в сторону города, и бывает такое, что просто машину оставляю здесь на парковке и прохожу просто пешком по этому мосту, если куда-то опаздываю. А сейчас, в данный момент, как бы, пока будет делаться ремонт и все остальное, как бы, это будет уже проблематично, придется теперь стоять постоянно и... Потому что другого пути объехать уже не будет. Да, часто хожу, так как сам Соляных. На этом мосту знаю, что еще плавать запрещено, но в основном все прыгают. И дискомфорт доставляет то, что никто этим не занимается. Ну, видите, ограждение только здесь поставили и написали «запрещено для жизни», а большинство ничего для этого не делают. Да, я очень часто ходила по этому мосту, потому что так легче, так через парк. И особенно я сейчас учусь в НКИ, и через парк легче так сюда, на Советскую. А так приходится надо аж через... То відходить мост через Інгульський, то і взагалі неудобно. Зараз міст огороджений стрічкою та попереджувальною табличкою. Однак деяких містян це не зупиняє. Молоді люди продовжують, ризикуючи життям, ходити обрушеною переправою через річку Інгул. Відповідне відео в соціальних мережах розмістив начальник відділу стандартизації і запровадження електронного управління міської ради Дмитро Канарський. В «Елу Автодоріг» звернулись до городян з проханням поставитись до ситуації з порозумінням та обіцяють відновити міст до кінця березня. Наталія Якобсон, Олег Усаїнов для МСН.